Україна не оголосила стан війни, але як оголосимо війну, таке почнеться. Це смішно. Завтра на землю приземлилися інопланетяни. Законодавство не готове. Дуже агітую за мобілізацію ув'язнених і засуджених. Сексуальні маньяки. Маньяки чи серійні вбивці. Для чого людина йде на війну, як не вбивати? Двохметровий арієць, блондин з знанням трьох іноземних мов. Щоб не повторився Будапештський меморандум. Щоб не повторилось нічого, ні Переяславські статті, ні Будапештський меморандум. Ми можемо написати ідеальний юридичний документ, але це врешті-решт Росія. Хуліган десь якимось в темному провулку. Денис Малюська – рекордсмен серед українських міністрів. Свою посаду він обіймає вже майже 5 років, залишаючись беззмінним очільником Мін'юсту за часів президентства Володимира Зеленського. Від початку повномасштабної війни до завдань міністерства додалися ще й утримання російських полонених, мобілізація українських в'язнів і підготовка міжнародних судів проти Росії. Саме про це BBC і поговорила з міністром юстиції. Перше питання хотів би почати, так мовити, з актуальних новин. Що в юридичному плані для України значить те, що Росія оголосила в розшук чинного президента пана Зеленського, на вашу думку? Оголосили в розшук не лише Володимира Олександровича, ще ряд топ-чиновників, і для усіх них означає, що подорожі будь-які ділові чи не ділові в майбутньому в країни, які, скажімо так, не є прозахідними чи не є активними союзниками України, стають трохи ризикованішими, тому що через механізми взаємної правової допомоги, запитів, можливі проблеми чи арешти, не арешти, затримання, процедурні бюрократичні складнощі цілком можливі в майбутньому. Не для чинного президента, тобто Володимир Олександрович може вільно подорожувати, в нього є імунітет як голови держави, безумовно, але, знову ж таки, посада теж не є вічна. Тому Росія теоретично може створювати проблеми за кордоном в країнах лояльних до Російської Федерації, або, скажімо так, нейтральних до неї. Я сумніваюся, що ці пошукові запити потраплять в базу Інтерполу, що Інтерпол буде сприяти таким пошукам. Майже неймовірний сценарій. Однак навіть той самий Інтерпол пропускав якимось чином, ну це теж велика бюрократична машина, наших, наприклад, колишніх атошників, яких десь відловлювали в країнах Європи. Відповідно, ну, це трішки спортить життя чи обмежить коло подорожей, безпроблемних подорожей для тих, щодо кого, хто був оголошений в розшуку. На вашу думку, це більше політичний жест, чи все-таки тут є якісь юридичні механізми, які, в принципі, могла задіяти Росія, і вона їх задіяла? Частково політичний, частково юридичний. Юридичний, знову ж таки, країна має право розшукувати іноземців, щоб притягнути до відповідальності. Вони цим правом скористались, безумовно, вони зловживають своїми правами, але, ну, в порівнянні з тим, що вони творять в нас під час воєнних дій, ну, це менше зловживання, ніж те, що вони зараз роблять, вбиваючи тисячі і тисячі людей. Тому, що від них очікувати, дрібний фол в даному випадку, гра дрібним фолом, не думаю, що це щось кардинальне, але, ну, є такий інструмент. Вони ним скористалися, ми користаємось теж, знову ж таки, але в нас серйозніші інструменти того ж самого Путіна, розшукує Міжнародний кримінальний суд. Це набагато більш серйозно, ніж те, що зробила Росія через свої національні розслідування. Ще одну тему, яку, знову ж таки, дуже часто підіймає Росія, але не тільки вона, і яка стосується певних юридичних аспектів, пов'язаних з чинним президентом України, це начебто втрата його легітимності після 21 травня, коли закінчується його 5-річний строк повноважень. Ви, як міністр юстиції, можете сказати, чи відповідає це дійсності, чи дійсно пан Зеленський втратить свою легітимність як президент після 21 травня? Ні, він не втратить свою легітимність, але, знову ж таки, враховуючи
те, як, яким чином там, Росія чи політичні опоненти не дуже серйозно аналізують чи звертають увагу на юридичні оцінки, для політичних меседжів цього більше, ніж досить, цим точно будуть зловживати, вже починають зловживати. Тому є реальність, є там юридичні оцінки, і є політичні і комунікаційні реалії. Вони відмінні і не мають нічого спільного з юриспруденцією. Тому, безумовно, варто очікувати багато шуму і крику, особливо базуючись на тому, що автори-розробники Конституції мало вірили в реалістичність повномасштабної війни за участю України, тому досить незграбно повелись стосовно відповідних норм, які прописані в Конституції. Не лише по строку повноважень, є й багато іншого, що в Конституції стосується воєнного часу, воно сформульовано не ідеально, м'яко кажучи, що, безумовно, дає підстави для різних теорій заговору чи ще щось подібне. Один з прикладів – це десь хтось комунікує в соціальних мережах, можливо, те, що зганяється Росією, що типу, Україна не оголосила стан війни. Це популярна думка. Да, це просто феєрична історія, типу, якщо ми на третьому році війни станемо, оголосимо війну, це щось одразу врегулює, чи якось може бути пояснено суспільству, чи типу, якби ми оголосили стан війни в лютому чи в березні, це теж ніби щось змінило. Юристи, які спеціалізуються в міжнародному гуманітарному праві, абсолютно спокійні і все розуміють, що це нічого не змінює. Оголошую, не оголошую, в нас іде війна. І всі норми права, які стосуються війни, вони застосовані до України і до війни, яку ми ведемо. Оголошення чи не оголошення не має жодного юридичного сенсу. Більше того, окремі юристи взагалі ставлять під сумнів правильність того, що хтось оголошував стан війни. Тому що якщо на когось нападаєш, оголошуєш війну, це злочин агресії. Якщо ти захищаєшся, тобі не треба нічого оголошувати. Ти захищаєшся, само собою є війна, і відповідні норми на тебе поширюються. Для чого це було прописано, в якому то, яка ідея була в цьому, складно зрозуміти, але це дало величезний там можливість позловживати і порозказувати. Я навіть чув від окремих чиновників, що оце ми поки що ми от в плавному режимі, але як оголосимо війну, таке почнеться. Це смішно. Тобто, правильно зрозумів, це, на вашу думку, недоліки української конституції, яка не дуже однозначно ці питання покриває? Ні. Якщо правильно читати, все досить зрозуміло. Так? Тобто, повноваження президента тривають до обрання наступного. Але багато чи мало норм Конституції сформульовано таким чином, що той, хто хоче знайти, до чого придратися, чи на чому побудувати якусь теорію змови, то він це знайде. Я ж кажу, особливо стосується тих речей, які авторами, розробниками Конституції не продумувалися як реалістичні. Ну, просто один з аргументів, що питання продовження повноважень Верховної Ради під час воєнного стану прописане, а президента не прописане. Я ж кажу, от, запитати б в авторів-розробників, чи була якась глобальна ідея, це мені було б дуже цікаво. Я підозрюю, що це була просто неуважність. Недолік техніки, неуважність, де вони не прописували практично і ні по кому, і ні по чому. Так само, якщо брати не Конституцію, закон про правовий режим воєнного стану, де написано, що повноваження Кабміну не можуть припинятися. Що таке повноваження Кабміну не можуть припинятися? Як це може бути? Ну, типу, Кабмін не можна розпускати. А якщо, не знаю, прем'єр каже, що все, я не хочу працювати або захворів, все одно от, нікого іншого не може бути. Ну, тобто, насправді, от, норми воєнного законодавства, вони не надто ретельно пропрацьовувалися. Відповідно, чимало якихось кострубатостей, дивних формулювань чи якихось незрозумілих концепцій, не тому, що за ними стоїть якась велика ідея. Це просто недопрацювання з огляду на те, що цей варіант повномасштабної війни не розглядався як реалістичний, щось, на що варто було розраховуватися. Умовно, якби
завтра на Землю приземлилися інопланетяни і щось почали б тут перелаштовувати, ми б виявили, що наше законодавство взагалі не адаптовано до цього. Так? Для нас це малоймовірне, але можливе, ну, теоретично, враховуючи, скільки існує галактик, скільки безмежна кількість планет, можливо, вони існують. Ну, якась вірогідність, що колись прилетять, ну, напевно, якась є надзвичайно мізерна. А законодавство не готове. А законодавство не готове. І тут можна стільки теорій змови, що інопланетяни заздалегідь контролювали авторів-розробників Конституції, спеціально підготували для цього ґрунт, щоб все це завалило з їхнім приходом. Це десь приблизно схоже на те. Ну, тоді виникає питання, можливо, доречніше звернутися до органу, який тлумачить Конституцію, до Конституційного суду, щоб він поставив крапку в цьому питанні. Ви так не вважаєте? Чесно кажучи, це точно поза межами моїх повноважень. Я не є суб'єктом, який може звертатись до Конституційного суду. Більше того, напевно, зараз це вже трохи пізно робити, тому що саме таке звернення, воно означає, що питання є, є сумніви, вони обґрунтовані, і нам треба цілий авторитет Конституційного суду, який би цю ситуацію врегулював. Враховуючи комунікаційну і безпекову ситуацію в країні, зараз офіційно і публічно ставити під сумнів легітимність президента, це була б величезна помилка. Тому я думаю, що зараз немає сенсу звертатися в Конституційний суд. Колись десь, можливо, було, але знову ж таки, не на даному етапі. Ну і щоб зафіксувати, з 21 травня всі укази, документи президента, вони є абсолютно чинними, як і зараз. Однозначно. Жоден президент ніколи не працював день в день, як того визначає Конституція. Це стосується і парламенту так само. Це якраз, до речі, один з недоліків Конституції. Вони передбачають строк повноважень, чи то Верховної Ради, чи то Президента. Питання, по суті, а що ж ця норма означає? Ну, тобто, який сенс врегульовувати строк повноважень, якщо є норма, яка регулює дату виборів, і є норма, яка вказує, що чи парламент, чи президент, вони працюють до обрання заміни. Питання, а який сенс в існуванні, строк повноважень становить стільки-то років? Ну, от для чого, якщо він все одно практично не застосовується, тому що все одно відлік повноважень до того моменту, поки не запрацює новообраний керівник або Верховна Рада. Незрозуміло, але я ж кажу, таких недоречностей досить багато. Стосовно Верховної Ради, вони вже спричиняли певні дискусії на різних етапах, коли були дострокові вибори, коли були недострокові вибори, що ці норми врешті-решт означають. Дискусії конституціоналістів були, але знову ж таки, врешті-решт, ця норма про строк повноважень, вона напряму ніколи не застосовувалась. Це лише як певний орієнтир, який слід тлумачити, застосовувати в прив'язці до норм, які визначають дату виборів. То, можливо, просто їх треба прибрати з Конституції? Ну, звичайно, не зараз, а більш минний час. В Конституції є безліч норм, які потрібно було б змінювати і вдосконалювати. Тому що дірок там дуже багато, і ніколи текст Конституції не опрацьовувався з метою, щоб прибрати юридичні недосконалості. Це завжди був якийсь політичний процес, процес торгів. Щось умисно залишали неврегульованим, тому що не було політичної домовленості. Окремі речі не були врегульовані умисно. Десь умисно були якісь неоднозначності, десь якісь потрапляли гасла політичні, типу «Земля є власністю українського народу». Що це означає, ніхто не може зрозуміти. Але цими гаслами теж намагалися іноді маніпулювати. Тому, скажімо так, там є багато над чим працювати. Чи це на часі, я не переконаний, точно ми не можемо це зробити під час війни. До речі, можливо, ви чули, що Верховний суд вже відкрив провадження по позову громадянина саме щодо питання непризначення виборів президента Верховної Ради. Тобто він просить зобов'язати парламент призначити вибори президента.
ви якісь ваші прогнози? Цей позов має якісь шанси бути? Мені, знову ж таки, не хочу підміняти роль суду, але юридично жодних аргументів на те, щоб це відбулося, немає. Це було б порушенням і Конституції, і Виборчого кодексу, і Закону про правовий режим воєнного стану. Тому не бачу перспектив. Окей. Ще одна тема, яка, ну, прямо не стосується Міністерства юстиції, але, тим не менш, часто, коли говорять про неї, згадують про юридичну чистоту, юридичні конструкції, це тема мобілізації, власне, мобілізаційного законодавства, яке суттєво оновилося. Почати хотів би з питання, до якого все-таки Мін'юз дотичний, це мобілізація осіб засуджених і осіб з судимістю. В першому читанні ухвалений відповідний законопроект. Можете сказати вашу позицію? Ви підтримуєте, так, в повній мірі? Однозначно. І я, мені, можливо, так здається, але ви навіть такий за більш широкий, більш широке застосування цієї категорії людей для участі на фронті, в бойових діях? Безумовно. Мені здається, що в кожному конкретному випадку слід визначати, чи корисний чи той чи інший боєць для наших Збройних сил, і їм визначати, хто їм підходить і хто ні. Категорії цілі викидувати. Тобто, вибачте, не обмежувати будь-якими термінами, так, строками, статтями, складами злочину. Зараз, скоріш за все, парламент прийме законопроект, буде прийнятий, проголосований, відправлений підпис президенту, де окремі категорії осіб, які вчинили певні категорії злочинів, будуть виключені з-під можливості мобілізації. Це правильний політичний крок, ну, тому що як це? Є політики, а є технократи. Політики йдуть на компромісі різних груп, а технократи не зважають на позиції різних сторін і йдуть, роблять, як вони вважають правильним. Парламент, за дефініцією, це політична структура, вони повинні враховувати інтереси, думки громадськості. Тому окремі категорії будуть виключені однозначно. Ті, які не викликають емоційного спротиву, щоб люди не боялись. Тому, да, такий буде підхід. Мені здається, що він не є ідеальним, але краще, ніж нічого. Ну, я поясню, йдеться про категорії людей, засуджених за сексуальні злочини, людей, які вбили два і більше інших громадян. Значить, на вашу думку, усі засуджені, неважливо, це сексуальні маньяки, не знаю, засуджені до довічного ув'язнення, вбивці серійні, мають бути залучені, якщо є така потреба, до Збройних сил України? Правильно я розумію? Ви теж екстремуми взяли. Маньяки чи серійні вбивці, таких можна і залишити в місцях покарання. Але вбивство двох і більше, наприклад, якщо ми цю категорію, а для чого людина йде на війну, як не вбивати? Ну, тим паче, що в нас, якщо ми говоримо про вбивць, особливо засуджених довічно, це, як правило, люди, які вчинили злочин в дуже юному віці, 18 років, 19, мозок ще не сформований, психіка нестабільна, і після десятків років у в'язниці, зараз це психологічний портрет людини, він не має нічого спільного з людиною, яка вбила 18-19 років. Це підтвердить будь-який психолог. Скажімо так, мені особисто з частиною тих, хто засуджений до пожиттєвого позбавлення волі, набагато безпечніше спілкуватися, ніж, наприклад, з серійними грабіжниками, в тому числі, які під час грабежів наносили, наприклад, середньої тяжкості тілесного ушкодження. Ну, тобто, це ті, хто професійно, знає, з ножем нападають на людей, відбирають гроші, вони ще нікого не вбили, але роблять це як частину своєї професії. Тобто, для них не проблема штовхнути тебе ножем. А хто з них є безпечніший? Ну, от я суб'єктивно набагато комфортніше відчуваю в розмові і перебуваючи в одному приміщенні з людиною, яка там 30 років тому на емоціях, можливо, на підпитку когось вбила або просто була в групі осіб, яка вбила і сама особисто не вбивала. Так і теж є з пожиттєвими строками. Тому це дуже все суб'єктивно. Справді, реальне життя, воно складніше.
Ну, ви знаєте, мабуть, один з основних аргументів, що начебто відпускаючи, знову ж таки, вбивць, ми там чимось стаємо схожими до Росії, яка цю схему ще з 22-го року опробовує, в тому складі Вагнера і зараз Штормзет, Шторме. Тобто ви не бачите цієї якби паралелі, небезпеки, повторення цього шляху? Я був би сліпий, якби не бачив паралелі. Безумовно, паралель існує. Не треба обманювати себе, але все ж мова йде про різницю в підходах. В них це була примусова мобілізація, в них всіх примусили піти, в них нікого не готували, а без підготовки це було більшою частиною просто м'ясо. Ми ж про іншу історію говоримо. Це контракт. Контракт – це згода, це юридичні механізми, не просто завербували, випустили, потім не знають, що зробити. Це оцінка ризиків кожного суб'єкта, який виходить. Ну, коротше кажучи, це як брати, не знаю, великий футбол десь на якомусь чемпіонаті під егідою УЄФА, і щось вуличне, де якщо команда, яка програє, не задоволена, вона починає кидатись каменюками. Ну, тобто аналогії є, і той типу футбол, але правила гри трішки інші. Ще один момент, на який звертають в першу чергу увагу фахівці з юридичної пенітенціарної системи, це те, що, власне, в Україні не так вже й багато взагалі ув'язаних чоловіків призивного віку, здорових фізично. Тобто це там, я чув, цифри 5 тисяч, менше навіть. От, ви можете назвати цифри, скільки взагалі Україна здатна залучити до війська цих чоловіків призивного віку, які в ув'язненні або з судимостями? Ну, це трошки різні категорії, я розумію. Різні категорії. Я думаю, що 1010 можна було б залучити, може трошки більше. Це і ув'язаних, і людей і з судимостями на свободі. 10-20 точно не більше. Але, знову ж таки, питання в підходах. Я говорю, цифри абсолютно не прораховані, тому що в залежності від кожного сценарію кількість буде різна. В залежності від того, як будуть мобілізовувати, які умови будуть надавати, від того, які статті будуть виключені з законопроекту, навіть від просто від суб'єктивного від того командира, який зайде в ту чи іншу установу, той, який зможе вдохновити і переконати, чи не зможе. Це теж велика роль. Від ВЛК теж багато чого залежить. Якщо чесно, от зовсім відверто, я не дуже розумію, от у нас вже був досвід проходження ув'язненням ВЛК, оцей підхід, де перед тобою має бути якийсь людина з ідеальним здоров'ям. Ну, принаймні, вони застосовували щодо наших установ такий підхід. Це має бути просто, не знаю, двохметровий арієць, блондин з знанням трьох іноземних мов. Таких небагато, да? Так, ну от сидиш і дивишся на них, ну от реально, от, а вам таки, от, дійсно тільки такі треба, щоб копати окопи десь на передовій. Ну, от несерйозно ж. Був суб'єктивний підхід. ВЛК, які до нас приходили, їм просто не подобались наші клієнти, їм це. Відповідно, вони робили максимум, щоб пройшло не так вже багато людей. Але здається, що підхід зараз змінився, зараз Збройні Сили більш налаштовані, щоб менше перепон створювати для мобілізації, тому, можливо, цього суб'єктивізму стане менше. Принаймні, я на це дуже розраховую, тому що, знову ж таки, у нас війна, у нас не якісь... Ми не обираємо людей, щоб йшли парадом по Хрещатику на 24 серпня. Тому оце перебирання з вимогами, з характеристиками, з здоров'ям, це вже трішки перебор. А загалом, спочатку повномасштабної війни, кількість осіб в установах виконання покарань збільшилась? Ну, бо останні роки, ви знаєте, був тренд на зменшення, і, власне, це була така очевидна... Був тренд на зменшення, цифра коливається. В розрахунку на абсолютну кількість їх стало трохи менше, як довоєнним часом. В розрахунку на кількість конкретно в установах виконання покарань їх збільшилось. В чому проблема? В нас ми чимало установ евакуювали, повезли людей. Чимало установ були окуповані.
Відповідно, кількість знову у нас різко зменшилась, які працюють, які готові приймати, а людей зменшилось не так багато, а деколи і збільшилось. Якщо ми говоримо про слідчий ізолятор міста Києва, там, наприклад, кількість істотно збільшилась людей в порівнянні з довоєнним часом. Тому ця ситуація різна в залежності від установи, але загалом концентрація людей в розрахунку на середні установи, вона збільшилась істотно, в нас перенаповнені установи виконання покарань, і, зокрема, слідчі ізолятори, вільних місць давно немає практично ніде, а в великих містах величезне переповнення. Тому це велика проблема. Не в останню чергу я дуже агітую за мобілізацію ув'язнених і засуджених, з тим, щоб в тому числі не порушувати нормативи по кількості людей на певну площу. Але якщо я правильно розумію, то кількість ув'язнених зросла не в останню чергу, можливо, навіть в першу чергу через кількість людей засуджених або там арештованих за саме держзраду, шпигунство, тобто людей, які ну навряд чи будуть звільнені знову на користь української армії. Можливо, так, не зовсім, не завжди. Дійсно, в нас додалась нова категорія, яка раніше не була поширена, взагалі відсутня. Це колаборанти і державні зрадники. Я насправді хочу вірити в те, що в нас, як це, ми не в радянський час живемо, коли якщо є арешт, це означає, що має бути і вирок, і людина має отримати тюремне ув'язнення. Мають бути все-таки якісь і виправдовувальні вироки де-не-де, ну, виключно статистичних міркувань. Тому, напевне, не усі вони стануть засудженими і переїдуть у в'язницю. Але, в принципі, так, я б виділив два фактори, які спричинили сплеск наповненості установ виконання покарань. Це нові категорії злочинів, пов'язані з війною, колаборанти в першу чергу. І другий фактор – це те, що зараз дуже багато вогнепальної зброї на руках. І вона також, ця кількість цей величезний, вона спричиняє збільшення кількості злочинів, пов'язаних з вогнепальною зброєю, з її використанням. Тому це два фактори, які нам важливо враховувати. Зрозуміло. Тепер хотів би запитати про мобілізацію в більш загальному плані. Юристи, не лише юристи, і звичайні громадяни часто кажуть про певні юридичні прогалини в новому законодавстві, є те, яке було раніше. Власне, є навіть ціла категорія там адвокати, які на Ютубі, в соцмережах розповідають про ці прогалини, як уникнути мобілізації, як діяти там тим самим ухилянтам або людям, які не хочуть відвідувати ТЦК. По-перше, як ви ставитесь до таких юридичних порад від адвокатів? Чи не вважаєте ви, що вони там трошки шкодять, можливо, процесу мобілізації, чи вони просто виконують свою роботу, чи вони там хайпують, вибачте за таке слово, на темі? Приблизно так само, як ті ж самі адвокати роздають поради, як уникати штрафів за порушення правил дорожнього руху, це теж, мені здається, не дуже етично, це теж не робота, власне, з клієнтами, а на публіку. Ну, але з іншого боку, ми, в принципі, демократична держава. Те, що це щось не є етичним, не означає, що це є незаконним і тим більше караним. Тому вони цим займаються, це шкодить. Це не є чимось, що викликає, не знаю, позитивні емоції в мене точно, але знову ж таки, мені здається, що ми як демократичне суспільство маємо це уважно вивчати і реагувати законним механізмом. Якщо адвокати знайшли якусь дірку, добре, що ми про це теж можемо публічно дізнатися, швидко, оперативно зреагувати, змінивши чи законодавство, чи практики його застосування. Тому тут питання в тому, як грамотно на це реагувати. Хоча там з точки зору етики і моралі під час війни, мені здається, безумовно, це негативна історія. Але все ж таки, якщо там розібрати певні, як ви сказали, основні ці юридичні дірки, зокрема, от
наказ Міністерства закордонних справ про припинення консульських послуг ще до вступу закону, набуття чинності закону 18 травня про припинення консульських послуг для чоловіків за кордоном. По-перше, я хотів запитати, чи цей наказ приходив в юстування, тобто перевірку в Мін'юсті? Мені здається, що там не було наказу, але знову ж таки... Це був лист просто, так? Рекомендація, можливо? Не знаю юридичне оформлення. Бачив тільки якісь фотографії в медіа. Тому я не здійснював юридичний аналіз цього документу. Це краще, хай МЗС коментує. Мені здається, що це було чи якесь доручення, щось подібне. Але знову ж таки, ніколи його не читав. Ще один момент – це створення цього потужного, великого, єдиного реєстру військовозобов'язаних. Ви, як людина, власне, в Мін'юсті є велика кількість реєстрів, і ви прекрасно розумієте і складнощі ведення їх, і доступу. Одна з пересторог юристів саме стосується того, що ми створюємо такий гігантський реєстр з усією інформацією про людину, з дуже чутливою, там, місце перебування, і родина і так далі. На вашу думку, в цьому є небезпека? Будь-яка інформація про українських громадян є сенситивною, але з іншого боку, я не думаю, що в цей реєстр буде щось включено того, що і так не існує в українських реєстрах, причому часто публічних. Тому як це? Можна заспокоїти все, що про вас буде інформація, яка там міститись, воно і так десь є в якихось реєстрах. Чи справиться судова система, якщо, наприклад, ті самі ТЦК, а вони отримують право через суд там позбавляти водійських прав людей, які ухиляються? Ну, тобто, якщо навіть теоретично вийде, що це будуть сотні тисяч позовів, суди, чи справиться судова система, яка є недофінансована, з великим дефіцитом кадрів і так далі? Це буде виклик з одного боку, а з іншого боку, можливо, не варто очікувати, що це буде настільки величезний потік справ. І знову ж таки, це не є якісь нові механізми. В нас, наприклад, ці механізми обмеження, вони схожі з тими, які в нас застосовуються до неплатників аліментів. Таких неплатників аліментів в Україні історично була цифра приблизно десь 500 000 громадян. Якось суди впоралися з 500 000. Я думаю, що тут буде істотно менше. Безумовно, з неплатниками аліментів це не була разова акція, але і тут я теж не думаю, що це буде якась разова, раптом з'являться сотні тисяч матеріалів, справ, які суд має розглянути, їх навряд чи. Але знову ж таки, ризик певний є, його треба правильно управляти, працювати з ТЦК, розмовляти з судами з приводу вивчення їхньої завантаженості, швидкості, оперативності. Це все складна робота, яку потрібно скоординувати. Повернемось на секундочку до засуджених, але не українців, а росіян, які теж, так би мовити, перебувають під контролем Міністерство юстиції. Власне, я так розумію, цифру, скільки в нас військовополонених в установах виконання покарань, так? Чи вони окремо називаються? В таборах знаходяться. Ви не можете назвати цифру? Ні, не називаємо цю цифру. Але, я так розумію, будується вже третій, так? Табір чи другий? Так. Тобто, ця цифра суттєва. І вимірюється там десятками тисяч. Цифри не називаю. Окей, добре. Тоді можете розказати про їх утримання. Наскільки я розумію, ми дуже слідкуємо, щоб не порушувати жодних їхніх там прав, які забезпечені міжнародними конвенціями. Чи є певна така, якби, різниця між тим, як там ставиться в одному таборі, в іншому, як на особистому рівні наглядачі ставляться? Ні. Чи це якась є процедура, яка уніфікована, в принципі, там жодна? Процедура, практики, вони уніфіковані. В нас просто табори, які відкриваються, другий чи третій, вони менш забезпечені технічно, якісно, ніж перший. Перший просто історично відкрився раніше за всіх, і враховуючи, що значну частину витрат на утримання, ремонт, придбання різного обладнання несуть наші міжнародні партнери, вони туди встигли вкластись набагато більше, ніж на інші табори, які відкриваються. Відповідно, виключно з міркувань того, більше часу, більше допомоги,
перший табір буде однозначно кращий, принаймні на перших порах, з точки зору його технічного забезпечення. Але так, там через день хтось туди приїжджає з різноманітних інспекцій, міжнародні партнери, організації, які забезпечують права людини, Червоний Хрест там дуже часто. Відповідно, так ми дотримуємось. Не можу сказати, що ми прям виконуємо все-все-все, що передбачено Женевською конвенцією. Окремі норми технічно і фінансово ми б не потягнули. Женевська конвенція, вона приймалася після Другої світової, і там ще був такий флер уявлень про війну, яка ведеться навіть не як Друга світова, а ближче як Перша світова, де от такі джентльмени з новими правилами дуже воюють з якимись етичним міркуванням. Сьогодні ми воюємо, а завтра ми там за бенкетом, з бенкетним столом святкуємо. Сьогодні ми вороги, завтра союзники, і один одного ми не порушуємо. Такі лицарські такі підходи. От вони частково відображені в цій Женевській конвенції, і окремі норми складно зрозуміти в реальних умовах реальної війни. Зокрема, норму, яку ми не виконуємо, не можемо виконати, це, що Женевська конвенція зобов'язує полоненим сплачувати утримання фінансове, аналогічне, як військовим країна, яка отримує. Ну, тобто, щоб ми їм платили зарплату. В такому ж обсязі, як вони отримали. Офіцерам нашим українським. Це, ну, в нас немає грошей, ми ж країна, на яку атакували. Звідки оця ідея народилася, я навіть не знаю, якщо чесно, в авторів Женевської конвенції. Так само Женевська конвенція вимагає, щоб військовополонених утримували військові, керівник табору був військовим. З точки зору практики, це лише створить більше ризиків для військовополонених, ніж воно, якби воно було імплементовано, прям повноцінний військовий табір, де були військові, ну, тобто, виявляєте, да? Військовий на фронті воює з росіянами, а потім вони йому потрапляють в руки в полон і ще щось там розповідають про свої права. Історія б закінчилась негативно. Відповідно, такий підхід Женевської конвенції, він не зовсім адекватно, принаймні, війну, яку ми маємо, він не зовсім на неї адаптований. Але більшість норм, безумовно, ми дотримуємось, і за це нам, скажімо так, дуже цінують наші міжнародні партнери. Міжнародні партнери цінують, але я думаю, знову ж таки, не секрет для вас, що інколи виникає нерозуміння всередині України, коли показують умови і сам вигляд російських полонених, які там забезпечені тривазовим харчуванням. В принципі, мені здається, ні до якої там важкої фізичної роботи не долучаються. Працюють, ну, вона не ну, скажу, але там дуже фізична. Явно це не примусові рабські роботи. Ні, і ні. Порівнюють з утриманням українців в Росії, яка, я думаю, навіть не допускає в більшості випадків комісії міжнародні, чи ВНХ, і так далі. Тобто виникає це нерозуміння, чому, власне, ми дотримуємося цих конвенцій, якщо Росія може їх ігнорувати і, власне, ніякого там, навіть засудження найчастіше не чує свою адресу. Чому? Засудження то вони чують, просто порівнянні з тим злом, яке вони творять, та от там умовно взяли, кинули бомбу на мирне місто, вбили дітей, жінок, і в порівнянні з цими жахами жах неналежного утримання наших військових, які перебувають в полоні, він відступає за емоційним навантаженням в порівнянні з активними бойовими діями. Але таке засудження, безумовно, є, просто ми ж по-іншому воюємо. Ми воюємо на ресурсах наших західних партнерів, фінансових, збройних, політичних, економічних, яких завгодно. Тобто, правильно розумів, оце, так би мовити, дуже гуманне утримання росіян, це, в першу чергу, важливо для західних партнерів, так? Це один з факторів, один з найважливіших факторів, чому ми повинні дотримуватись міжнародних стандартів, тому що від цього нас вимагає міжнародна спільнота. І якби ми поводились так само, як росіяни, тоді виникало б питання, а навіщо тоді нас захищати, якщо вони однакові воюють між собою абсолютно
недемократичні країни, які не поважають верховенство права і не дотримуються міжнародних зобов'язань. В тому то й справа, що нам весь світ допомагає, що ми дотримуємо зобов'язань, ми цивілізовані, вони ні, тому нам надають підтримку будь-яку збройну, фінансову, іншу. Якщо ми не відрізняємось від росіян, сенс нам допомагати. Це важливо, але є ще інший аспект, не менш важливий. Це комунікаційний з транслюванням безпосередньо росіянам, що український полон – це досить безпечно і це досить непогані умови, краще, ніж умови, в яких вони воюють. В першу чергу з огляду на те, щоб в них було більше бажання здаватися в полон, більше полонених, менше проти нас воюють з одного боку, з іншого боку більше обмінний фонд на випадок активізації обміну. Хотів би перейти до теми міжнародних судів в контексті того, що, ну, знову ж таки, на емоційному рівні здається, що це все якась така сізіфова праця. Тобто перші позови, якщо не помиляюсь, в ЄСПЛ були подані ще там, в 2014-2015 роках, ну вже фактично 10 років ми не маємо результату, ми продовжуємо подавати позови, з'являються справи і в інших міжнародних судах. Ви бачите кінець цієї історії? Тобто, чи будуть рішення проти Росії в осяжному майбутньому? Чи всі чекають закінчення війни і потім вже переможці святкують, а переможені сплачують все, що тільки можна? Ні, рішення будуть. Ми ж одразу, як тільки подавали спори, говорили, що це 10 плюс років. Ну, 10 це... років, яка зминається. От, власне, на підході перші рішення. Інша справа, що... судові рішення і взагалі міжнародне право, воно ж відрізняється від національного. Національне право завжди є якась там поліція, чи суди, чи інші правоохоронці, які забезпечують примусово, щоб правила поведінки дотримувалися. Якщо ми говоримо про норми міжнародного права, такої поліції не існує об'єктивно. І от давайте уявимо життя в Україні, де немає правоохоронців, судів, нікого. І хтось когось побив чи вбив. Це історія з середньовіччя, може навіть трошки раніше. Це реалії життя на середньовічні. Та сама історія тільки на міжнародному рівні. Оскільки поліцейського не існує, значить треба об'єднуватись в якісь групи і примусово намагатись забезпечувати дотримання встановлених правил. Відповідно, не варто очікувати, що виграш у якомусь суді призведе до того, що раптом все зміниться, Росія така, що ж ви раніше не сказали, тут є рішення суду, да, все, платимо, припиняємо, йдемо. Не буде такого. Але це, знову ж таки, важливо для наших міжнародних комунікацій, міжнародних партнерів. Росія активно намагається розхитувати думку за кордоном і фіксуванням певних фактів міжнародно визнаними авторитетними судами не дає, скажімо так, цьому комунікаційному балансу відійти в якусь сторону, яку не була б для нас позитивною. З одного боку, з іншого боку, після отримання рішень судів ми встанемо з проблемою з їх виконанням. Ми вже з такою проблемою зіткнулися. І, відповідно, ми будемо ще довго намагатися опрацювати шляхи, наприклад, стягнення тих самих компенсацій повноцінних в повному розмірі. Це складно. Якщо вже на цю тему переходимо, як рухається процес конфіскації активів Росії за кордоном і інколи здається, що він такими хвилями йде, то начебто є якась згода іноземних партнерів, то потім знову вони бачать там якісь ризики юридичні і відмовляються. Яка зараз хвиля? І в якому ми напрямку рухаємося? Назад чи вперед до успішного завершення цих перемовин? Як в лікарів є, це стан стабільно важкий. Він важкий, але він стабільний. Я думаю, що в нас історія з російськими активами, вона приблизно така сама. Тобто вона стабільна, насправді хвиль немає, хвилі комунікаційні – це просто хтось десь вийшов з якоюсь новиною, якісь чутки позбирав, чи десь хтось коментар якийсь дав, тому виникає враження хвиль. Насправді все дуже-дуже стабільно.
позиції наших міжнародних партнерів, якщо мінялися, то незначною мірою. Існує три можливих сценарії, три сценарії, які мають більшу чи меншу вірогідність. Песимістичні сценарії нам скажуть, от є активи, проценти, які будуть від цих активів зароблятись. Ну, тобто є компанії, які керують російськими активами за кордоном, західні, які зберігають ці кошти, вони їх кудись вкладають, отримують якийсь прибуток. Відповідно, цей прибуток ми поступово будемо перераховувати Україні. Позиція наших міжнародних партнерів – це досить песимістичний сценарій, який дасть Україні добре, якщо 3 мільярди доларів на рік. Ну, в принципі, теж непогано. Якщо хтось би сказав раніше, що Україна 3 мільярди буде отримувати просто так, це було фантастикою. Але в умовах війни ця сума не є значною. Наші витрати на війну набагато більші. Середньої рівності сценарій – це коли Україні дадуть ці самі 3 мільярди на рік, але одразу. Тобто ці 3 мільярди розрахують умовно, що вони в наступному році, ще в наступному, от, наприклад, 10 років, 15 років наперед, якщо їх порахувати, під ці активи, які будуть отримані, прибутки, які можна бути отримані в майбутньому, можна випустити позику, типу позичити гроші, дати їх Україні, а позику погашати за рахунок цих надходжень протягом наступних 15-20 років. Тобто це схема як план А песимістичний, тільки ми отримаємо гроші одразу єдиним платежем. Ну або з дуже невеликою відстрочкою. І третій варіант – це коли ці гроші заберуть і нам передадуть. От, всі повністю там 300 плюс мільярдів. Поки що схоже, що найбільш популярний якраз другий сценарій, що не виключає песимістичного сценарію. І в наших фантазіях, і поки що в сподіваннях, і поки що не виключений і максималістичний сценарій. Це зрозуміло. Ну, але ви як людина, яка долучена до цих перемовин, ви можете сказати, яка позиція України? Тобто ми хочемо 3 мільярди відразу. Ми хочемо повну конфіскацію. Ні, це зрозуміло. Але яку ми вважаємо більш реалістичною в даних умовах? Дивіться, можемо наполягати на повній конфіскації. Не даремно ці директиви на перемовини роблять з грифом для службового користування. У нас є дуже багато стратегій, мотивів, як ми поводимося в перемовинах, чому ми це робимо. Але не даремно ми про це дуже багато намагаємось наговорити. Я так вже щось забагато розповів. Мінюст долучений до формули миру, тим не менше. Я так розумію, якщо я правильно розумію, що ви маєте напрацювати цей фінальний документ, так би мовити, який фіксуватиме як кінець війни або там перемовну позицію України на перемовинах з Росією. Чи яка ваша функція в цій формулі миру? На чим ви там працюєте? Моя безпосередня функція як очільника Мінюсту була озвучити юридичні проблеми, які в нас виникали раніше з Російською Федерацією, з оформленням договорів, і те, як Україна бачить вимоги до цього фінального документу, певні якісь червоні лінії, в межах яких нам потрібно планувати дії в майбутньому. Безпосередня розробка самого документу, я сумніваюся, що цим безпосередньо буде займатися Міністерство юстиції. Скоріше за все, це буде ціла група з різних міжнародних експертів, тому що це завдання, м'яко кажучи, нетривіальне. Базуватиметься, безумовно, такий документ, якщо він буде укладатись на перемовинах і на результаті роботи попередніх 9 пунктів. Тобто 10-й пункт – це лише юридичне оформлення рішень, прийнятих за 9 іншими напрямками. Іноді навіть після виконання певних пунктів формули Зеленського, формули миру. Тому це складне юридичне завдання. Частково ми розуміємо, як воно може бути досягнуто.
От, власне, моя роль була в тому, щоб пояснити, як це може виглядати і чого Україна хоче, власне, від документу, від юридичного документу. Тобто, певно, якщо спростити, щоб не повторився Будапештський меморандум за якістю документу? Не тільки. Щоб не повторилось нічого. Ні Переяславські статті, ні Будапештський меморандум, ні договір, великий договір про дружбу з Російською Федерацією, ні договір, за яким ми кордон, демаркацію кордону провели. От щоб всього цього не повторилось, включаючи, безумовно, Будапештський меморандум, власне, і на уроках з минулого і базується наше бачення майбутнього, що це має бути юридично обов'язковий документ з зобов'язаннями, не запевненнями чи планами, як в Будапештському меморандумі, що це має бути багатосторонній документ, де будуть підписи країн-гарантів. Цього не було в юридично обов'язкових документах, наприклад, в документі про дружбу, це великий договір з Російською Федерацією. Тобто є різні елементи, різний набір інструментів, які зроблять договір ефективним. От наше бачення, от приблизно таке. Да? І це має точно відрізнятися від усіх минулих домовленостей. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, що Росія – це не та країна, яка може бути обмежена навіть найкращим юридичним договором. Я це часто згадую практику. Один з найкращих договорів в сфері будівництва, коли купувались квартири, які мають ще побудуватись ще там, на початку 2000-х, там, де найкраще було прописані права інвестора, з яких я зустрічав в своїй приватній практиці як адвокат, це був договір, який давала компанія «Літа-центр», який підписував. Ну, тобто там інвестор був максимально захищений з юридичної точки зору. Так гарно права інвестора ще в жодних інших договорах не підписували. І, як правило, договори з будівельниками, забудовниками в ті часи це було щось дуже примітивне, де жодних прав, одні обов'язки. В «Літа-центр» все було ідеально. Це просто от суперграмотно юридичний документ. Просто вони на цей договір да. І не звертали на нього уваги. От з Росією часто може бути те саме. Ми можемо написати ідеальний юридичний документ, але це врешті-решт Росія. А яка ваша думка щодо якби змісту і якості юридичної безпекових угод, які зараз підписує Україна з Британією, з іншими західними союзниками? Бо інколи кажуть, що вони також не мають там якихось сильних юридичних конструкцій, які б там гарантували захист і так далі. Договори, які зараз підписує Україна, вони чудові, прекрасні. Просто це очікування не треба завищувати, очікуючи від них, що це якась просто магічна паличка, яка мрії перетворює в реальність. Розрахунок, ту функцію, на яку вони спрямовані, вони прекрасно виконують. Це дійсно договори у сфері безпеки, за якими Україні допомагають і допомагатимуть наші партнери. Але це не означає, ніхто ніколи не стверджував, і було помилкою таке стверджувати, що це щось а-ля гарантій, аналогів того, що якась країна, яка підписує, гарантує, що Україна буде там недоторканою, незалежною в своїх міжнародно визнаних кордонів. Це інша історія. Але знову ж таки, потрібно розуміти, що є фактично реальне життя, а є юридичні документи. От якщо ми візьмемо ту ж саму славнозвісну п'яту статтю НАТО, яка а-ля всі чомусь вважають, що це максимум гарантії безпеки і щось подібне. А якщо просто юридично і прочитати буквально, що воно означає, що там написано. Написано там, що напад на будь-яку країну члена НАТО вважатиметься нападом на інші країни члени НАТО. Що це означає? Юридично це нічого не означає, тому що якщо на якусь країну напали, я є член НАТО, і це вважається нападом на мене, так я ж завжди ж можу здатись, правильно? Ну, от, там немає написано, що я зобов'язаний взяти всі свої збройні сили. І більше НАТО є різні, можна здати. Да, і атакувати просто того, хто напав. Немає там такого. Юридично ця конструкція тримається не тому, що вона гарно юридично прописана, а тому, що всі розуміють, що якщо і трапиться напад на якусь країну-члена НАТО, якщо їй не допоможуть,
то це означатиме, що НАТО просто автоматично позбавляється, і вся система гарантій безпекових просто обнуляється, і це просто переворот догори ногами всієї геополітичної побудови в світі. Відповідно, напевно, це не відбудеться, але не тому, що стаття 5 гарно прописана юридично, а тому, що за нею недотримання цієї статті в тому дусі, як вона сприймається, потягне за собою за надзвичайно масштабні негативні наслідки. З російським договором, з Росією потенційним, те ж саме. Безумовно, треба і слід його грамотно, юридично прописати, але і треба мати певні інструменти з тим, щоб не покладатись виключно на юридичні обов'язки. А ви сказали, цього не відбудеться, тобто ви не вірите так, в ці прогнози, що Росія захоче витягнути цю цеглинку з будівлі НАТО і атакувати країну НАТО, чисто щоб перевірити якість цього договору? Вони ж як хуліган десь якимось в темному провулку. Що вони можуть зробити, складно передбачити. І чимало країн спеціально себе поводять непередбачувано, і це є їхньою стратегією. Не тому, що вони безумні. Там та ж сама Північна Корея, якщо ви подивитесь їхню поведінку, заяви протягом десятиріч, вона завжди була, м'яко кажучи, екстравагантною, але це не тому, що вони є екстравагантними корейцями, а це тому, що це була гарна продумана тактика. Ми поводимо себе як безумні, просто щоб створити імідж такий, щоб всі розуміли, що з нами зв'язуватись не варто, тому що ризики нашої неадекватності перебільшують, ну, важать більше, ніж негативний ефект, який ми реально справляємо. Тобто це спеціально була стратегія, вона і нею залишається. Те саме приблизно з Росії. Вони використовують фактор непередбачуваності як свій козир. Тобто, можемо зробити нечувані речі. Іноді вони нечувані речі роблять як от повномасштабне вторгнення. Зрозуміло. І останнє питання. Чи можете ви, як міністр юстиції, пояснити, чому на 11-му році збройного конфлікту і на 3-му році повномасштабної війни з Росією в нас досі немає військової юстиції, тобто військових судів, військової прокуратури? Про що кажуть багато хто з експертів, що це необхідність, яка має бути? Є плюси, є мінуси. Чому зараз немає, можу пояснити буквально на пальцях. Перше, всі ми пам'ятаємо 2-3 тижні, 2 не 2, але будувати військову юстицію знадобиться там не менше року. І якби хто сказав 24 лютого 2022 року, що станом на 6 травня 24-го ми ще будемо воювати повномасштабно, без світла в кінці тунелю, ми б, напевно, вже побудували військову юстицію. На жаль, 24 лютого 22-го року такого розуміння не було. Ні в кого не було, включаючи там найкращих західних стратегій. Відповідно, для того, щоб зараз почати будувати військову юстицію, потрібно мати переконання, що війна, це все, що пов'язано з війною, триватиме ще там хоча б 3 роки. Да? Ну, тому що рік ми будемо її створювати, ну, хоча б 2 роки, щоб вона попрацювала. Ну, такий собі прогноз. Наскільки він підтверджується аргументами, цифрами і ресурсами, мені сказати складно, я не є військовим стратегом. Це з одного боку. Тобто от постійне розуміння, що це історія надовго, да, і чи варто нам в це інвестувати значну частину коштів. Друга проблема – це якраз пов'язана з фінансуванням, людьми і тим, що у нас настільки багато різноманітних правоохоронних органів, от різних, що ще їх збільшувати ще на паралельну систему, ще більше суддів, ще більше органів досудового розслідування, ще більше прокурорів. Ну,
таке собі питання. У нас є куди спрямовувати кошти, їх витрачати, м'яко кажучи. І третє, от наскільки всі ці мінуси переважить те, що от ми матимемо правоохоронців у військовій формі, і наскільки це зробить цю систему ефективнішою. Чи в цьому корінь проблеми? Я не знаю. Ну, от чесно, це дуже складні розрахунки. Напевно, ніхто не зможе їх провести і сказати, що це саме так і треба рухатись вперед. Скоріше за все, там, рішення про створення, якщо воно буде прийнято, воно буде більше емоційно-інтуїтивним, ніж розрахунок з холодною головою і з цифрами на папері. Навряд чи. Я ж кажу, це настільки непрогнозовано, що складно сказати. Але я думаю, що враховуючи, що Росія як наш сусід нікуди не дінеться в найближчій перспективі, ну, тобто він як був, так і залишається небезпечною великою країною, як би не закінчилась війна, нам з цим жити, і треба готувати систему, щоб вона була готовою завжди поряд. Напевно, створені військової юстиції є сенс, з розумінням того, безумовно, а як це має виглядати? Це ще там наступне питання, тому що військова юстиція в Штатах, в Ізраїлі чи в країнах ЄС, вона от, відрізняється. І вона різна за процедурами, бюджетами, і потрібно так само розуміти, що я не думаю, що нашим правозахисникам сподобається, якщо ми будуємо ізраїльську модель, де військова юстиція підпорядкована під одним командуванням і діє там невелика різниця, хто суддя, хто прокурор, хто адвокат, і стандарти забезпечення прав людини з точки зору наших загальноприйнятних категорій, що ми вважаємо за умовчанням правильним, воно трошки там по-інакшому працює. І чимало де в інших країнах воно інакше працює. Чи ми про це говоримо, чи ми просто про гарну ідею, що військова юстиція всіх спасе? Коротше кажучи, це дуже складне питання, неоднозначне. Ну, тобто не на часі, правильно я зрозумів? Ні, воно може бути насправді на часі. Я ж кажу, це за умови того, що ми наважимося визнати чи приймемо як достеменний факт, що війна надовго, війна ще триватиме роки. І це що? Факт, який неприємно приймати, але і відкидати. Інакше, ну, от, якщо ми розраховуємо, що війна закінчиться до кінця 24-го року, а військову юстицію ми побудуємо в кращому випадку середина 25-го, ну, от, є в цьому сенс чи немає? Враховуючи обмеженість фінансових ресурсів, нам реально треба гроші на війну. Ще раз кажу, завжди можна сказати, що о, там, хтось там комусь ця ідея не подобається, вони опоненти реформи. Я за. От, якщо абстрактно брати, от, якщо б сказати, гарно, якби там, в сусідній будівлі була б військова юстиція, там, військові прокурори, військові юстиції. За. Тільки за. Дуже прекрасна ідея. Абстрактно прекрасна. З точки зору імплементації, чи є в нас ресурси і натхнення, і час на її побудову, я не знаю. Але під час війни було б корисно. Якби ми це почали робити там до 22-го, або з 22-го, там, або ще краще з 15-го, воно вже функціонувало і приносило б користь, і я б був би всією душою за і підтримував би це створення цього механізму.